Хочу почати з сегменту ранньої капусти. Ми ввели нову капусту, вводимо нову капусту Кушма. Це ультрарання капуста, яка гармонійно доповнить наш сегмент Єрмалєма. Ця капуста також рання, близько 50 днів. Але які її плюси? Вона дуже добре росте в відкритому ґрунті, формує правильну головку. Дуже гарний зелений насичений колір. І що саме важливо, вона може довго стояти в полі. Тобто вона росте і у неї дуже низька схильність до розтріскування. В цьому році, знаєте, який був рік дощовий, і в регіоні в одному Закарпатті у нас були деякі капусти, які доходили до 5 кг. Ну, понятно, це не все було, але це говорить про те, що про її дуже високу стабільність. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.